футбольний турнір на підтримку Збройних сил України та в честь дня народження міста Балта відбувся в останній день вересня на спортивному стадіоні «Колос». Участь у ньому взяли 6 дитячих футбольних команд, серед яких представники Одещини, Миколаївщини та Вінниччини. Тренери кажуть, організована зустріч дуже потрібна була дітям, бо це гарний привід психологічно відволіктися і відпрацювати футбольну майстерність. До того ж, можливість разом долучитися до важливої справи – зібрати кошти в підтримку української армії, котра нині героїчно дає відсіч російським окупантам. Сьогодні у нас проводиться турнір з футболу серед дітей. Участь приймає 6 команд. Приємно відзначити те, що є дві команди з Балти, є команда з Березівки Одеської області, команда з Первомайська Миколаївської області і дві команди з Вінницької області. Турнір ми присвячуємо нашим Збройним силам України, адже завдячуючи тільки їм, ми сьогодні маємо можливість рано просипатися, обіймати своїх рідних і грати у футбол. Тож, балтська громада, віримо в ЗСУ і підтримуємо ЗСУ. Турнір присвячуємо благодійності, кошти будуть направлені на потреби наших земляків у лікуванні, придбанні дрону або теплих речей. Війна міняє всіх і навіть наших дітей. Наші діти налаштовані по-бойовому. Ми бачимо, що вони готові змагатися. І це ще раз доводить те, що наша нація, нація українців, вона просто непереможна. Тож передаємо нашим військовим найщиріші вітання, найшвидше закінчити цю жорстку війну, повернутися всім додому живими і неушкодженими, і обійняти своїх дітей, і спостерігати за гарним футболом. Дані спортивні змагання, вони вже традиційними, вони проходять, скажімо так, у рамках Дня міста. В цьому році однозначно ніяких заходів і святкування не буде, але ті спортивні процеси, які ми можемо підтримувати, і що вони відбувалися, однозначно не підтримуються. Дякую нашим тренерам, дякую нашим батькам за те, що є можливість, щоб діти працювали, навчалися і займалися спортом. Балта представила в турнірі аж 2 свої команди. Тренер СК «Балта» Григорій Білий зазначає, тренує своїх вихованців вже 7 років, добре знає сильні сторони своїх гравців та переконаний, вони мають показати на полі достойну гру. Налаштовані на лідируючі позиції в турнірі і самі учасники, кажуть, до змагань готувалися старанно. До того ж, підтримка батьків та рідних на трибунах дуже надихає. Ми сьогодні будемо проводити турнір «Дню міста». Ми виставляємо 2 команди. Значить, к нам приїжджає Первомайськ, Миколаївська область, Березівка, приїжджає Одеська область, Крижополь, Вінницька і Бершадь, Вінницька. От, 2 підгрупи по 3 команди. От, і далі вже там стикові ігри, а поділяться победителі, призер. От, будуть награждені кращі гравці турніру. В кожній команді, не по номінаціям, в кожній команді буде определений кращий гравець. І буде награджений окремим призом. Ігроки перше, друге, третє місце будуть награждатися медалями. Наша команда вже займається 7-й рік, пішов більшість. Значить, команда зараз в хорошому стані. Гра і поле рівне, м'яч круглий, покаже, хто на що способен. Ну, я думаю, що ми сьогодні покажемо хороший мобільний футбол. Порадуємо болельщиків. І самі від цього отримаємо удовольствие. Ми 3 роки підряд приймали участь в чемпіонаті Одеської області, в чемпіонаті Одеси. Тому що первенство області, як такого, можна сказати, просто там порядку немає, нічого там немає хорошого. І ми грали і показували хороші результати. Я думаю, серед команд таких одеських і таких більших городів, як Ізмаїл, Білгород-Дністровськ і Ільичівськ, ми давали хороший бой і показували хорошу гру. Ми не опозорили свій город і не опозорили свою команду. Сьогодні ми граємо турніри. Сьогодні буде 4 ігри, і ми сподіваємося виграти. Ми до цього підготувалися добре. Ми готові виграти. У нас дуже хороший тренер. Ми готові побідити. Сьогодні у нас починається турнір. І ми сподіваємося, що хочемо його виграти і порадити нашого тренера. Ми до цього тренувалися дуже впевнено, хотіли, щоб перемогти на турнірі. Разом ми переможемо. Ну, граємо хорошо. У нас 3 команди зібрані, готові грати. Приїхали вигравати перше місце.
в такі тяжкі часи ми хочемо, щоб наші захисники повернулися живими. Дитина ходить завжди на тренування, йому дуже подобається, в нього дуже гарні тренера. Сьогодні у нас гра з іншими командами, які до нас приїжджають в гості, тому ми надіємося на перемогу. Я прийшла вболівати за мого брата Ковальчука Максима. Він дуже полюбляє грати у футбол. Ми його підтримуємо та я надіюся на нашу перемогу. З настроєм на якби то бойовим, у нас трошки там якби то проблеми складом, але саме головне для дітей цей час грати і настрій в нас настроєння на перемогу. На даний час ви знаєте, яка ситуація в нашій державі, повномасштабна війна йде в нас. От і якби то такі турніри проводяться для того, щоб діти на хоч на деякий час, якби то в них було дитинство, так як дітей, забували про ці всі негаразди і готувалися до турнірів вищого гатунку. За Балту я можу сказати тільки хороше, тому що ми тут дуже довгий час сюди приїжджаємо, завжди нас зустрічають, дуже добре. Стадіон в належному стані і всі турніри, які проводять тут, ми залюбки сюди приїжджаємо і беремо участь в цих турнірах. Першими на поле вийшли команда «Балта-2» та представники Бершадського краю, що на Вінниччині – команда «Війтівка». Пропонуємо вашій увазі найцікавіші моменти гри.
Дякуємо Балті, дякуємо Білому за запрошення. Ми завжди приїжджаємо на ваші турніри, завжди з радістю, завжди все проводиться на вищому рівні. І хочемо передати нашим Збройним силам України великий привіт, триматися, ми їх завжди підтримуємо, щоб вони знали. Сьогодні цей турнір організований для Збройних сил України. Зараз, звичайно, проходять бойові дії. Наші захисники, наші України працюють на бойових позиціях, але для того, щоб наші діти не сильно зациклювалися на цьому, ми повинні їх трошки відволікати. Тому проводяться різноманітні турніри, спортивні змагання і так далі. І сьогоднішній день також присвячений, щоб наші діти позмагалися, познайомилися і відволіклися від бойових дій. Тому ми сьогодні тут, ми дуже раді, що ми приїхали, тому що нас запросили, і будемо приймати участь. І ми раді, що сюди з'їхали з різних регіонів, не тільки з Одеської області, а і з інших областей нашої країни. Слава Україні! Героям слава! Вправно захищали свої ворота та керували м'ячем і наступні команди-учасниці. Тож пропонуємо переглянути фрагмент спортивного поєдинку між «Балтою-1» та Березівською дитячо-юнацькою спортивною школою. Менш цікавими видалися і заключні ігри турніру. До останніх хвилин зустрічі трималася інтрига. Якою ж буде трійка лідерів? Хвилювалися і юні футболісти, і тренери, і вболівальники. Хто ж все ж таки отримав кубок переможця трохи згодом? Ситуація на полі. Балта-1, Балта-2 грає. Непонятна ситуація. Балта-1, є шанси 99% стати першими. За вторую путівку і третю борються три команди. Балта-2, Крижополь і Войтівка, Бершадський район. Поки нічого не ясно. Закінчиться гра, буде все ясно, хто яке місце візьме. Внук грає Вася Гажі в защиті. Переживаю, звісно. Інтересно. Хожу, не пропускаю ні одної тренування. Обидва мої внуки займаються футболом. Один Петрович, а другий Білов, Григорій Григорович. От вони серед всіх восьми команд, вони самі кращі.
грають, щоб Балта-1, щоб Балта-2. Бажаю, щоб діти, внуки, ну всі діти були здорові, щоб не бачили цих воїн, страждань нашого народу. Взагалі ми зіграли добре, але це було не найкраще наші ігри. Ну, я вважаю, що ми зіграли добре. Ми грали 2-1, проіграли там 3-2. Звичайно, тренуватись, бо без тренувок у нас нічого не вийде ніколи. Так що це головне для того, щоб стати кращими. Я сьогодні дав Свобу напарнику дві голові передачі, і він, звісно, їх забив. Також всі боролися, всі ребята, всі хорошо грали. Але нам було неудобно по тому, що був великий возраст. Так вони 9-10 год, але був великий возраст. І, ну, в принципі, всі хорошо зіграли, звісно, проіграли всі ігри. Ну, в будущому, звісно, ми будемо грати краще. Все запам'ятали, будемо боротися. Перша гра була дуже складна, у нас не було ніякого бажання. Потім нам сказали, що якщо ми будемо перемагати, то нам дадуть медалі. І у нас з'явилося дуже сильне бажання. Ми навіть зелених виграли, це було дуже складно. Бажаю великих успіхів, розвиття в кар'єрі. Ну, і починаючим гравцям теж бажаю дуже великих успіхів. Я мрію стати вратарем великим, грати у спортивній лізі. Ну, наша команда зіграла так, як могла зіграти, тому що в нас сьогодні відсутність 4 гравців ключових. Один в академії, двоє в Польщі, один травмований. Але діти 10-12 навіть року в нас зіграли. Ну, я довольний результатом і гостеприємністю. Все мені сподобалось. По-перше, по приїзду всім подякую, тому що ми якби зібралися. Багато в нас сьогодні в команді дітей, які взагалі в нас не були, діти 11-12 року. Ну, дякую, по-перше, за самоодачу, за віру в себе. Ну, і Збройним силам, першу чергу. За те, що ми маємо змогу грати. Закінчились наші змагання. Ми раді, що сьогодні наш турнір пройшов, слава Богу, без тривог, без повітряної тривоги. Дякуємо нашим Збройним силам України. І слово надаємо міському голові Мазуру Сергію Сергійовичу. Вітаю вас на нашій балтській землі. Всіх, хто сьогодні приїхав, дякую батькам і тренерському складу, хто продовжує систематичний процес. Саме головний процес – це процес вашого навчання, це даючи вам можливість до заняття тим видом спорту, який є класичним, який є фундаментальним, це однозначно є футбол. І як буде далі, життя покаже. Але сьогодні для вашого віку, для вашого здоров'я, для вашого виховання і для формування командного духу футбол – один із тих видів спорту, хто буде спільно з батьками і тренерами робити із вас особистість, робити із вас завтрашній день нашої країни. Дякую вам всім за участь. Чемпіонат, є переможці, є учасники, але саме головне, що ви черговий раз в конкуренції, в змаганні формуєте свою особистість, отримуєте нові знання і навички для заняття спортом. Дякую всім вам. Я радий, що ви показали дуже цікаву гру, потужну. І підсумки такі. Третє місце завоювала команда міста Балта. 2 Балта. Капітан команди, прошу. Місто команда Балта номер 1.
Перше місто команда Войтівка, Бершацький район. Все понятно. Далі. Кращі гравці турніру. Максим Лопатін, Первомайськ. Горенко Максим, Березівка. Андрій Назарко, Балта 2. Андрій Лукашук, Балта 1. Видайко Іван, Войтівка. Патратій Ярослав, Крижопіль. Представники Бершацької громади, команда ФК «Війтівка» про свій успіх на турнірі розповідають дуже скромно. Дякують тренеру за навчання та присвячують свою перемогу українським воїнам-захисникам. Додають, саме наші військові стали для них найяскравішим прикладом наполегливості, майстерності і лідерства. Не засмучуються і інші учасники турніру, бо мали нагоду позмагатися з цікавими та сильними суперниками. Додають, вже встигли проаналізувати всі допущені помилки під час гри та знають, як їх виправити. Іване, ти визнаний одним із кращих гравців цього турніру, так? Що сьогодні відчуваєш у зв'язку з тим, що ти став кращим? Гра була важка, бо були сильні суперники. Ми команда дружна, зібрана команда, тому і ми виграли. Я сьогодні щасливий, тому що ми виграли всі ігри і зайняли перше місце. Як вважаєш, це така удача, фортуна чи, можливо, результат наполегливої і гарних тренувань постійних, систематичних? Це все завдяки нашому тренеру і командній грі. Ми грали з Крижополем, гра була дуже важка, ну, в кінці ми виграли. Ми нашу перемогу присвячуємо Збройним силам України, і я дуже хочу, щоб український прапор по всій Україні за майорів. Слава Україні! Бажає подальших спортивних успіхів молодим футбольним талантам і телеканал «Балінформкомпанія». Віримо в український спорт, Збройні сили та нашу непереможну країну.